Шрі-Ланка намагається оговтатися після масштабного теракту. Загинули сотні людей, зокрема і громадяни інших країн. Мішенню терористів були найпопулярніші серед туристів місця. Попередні збитки від масованої атаки – 1,5 мільярда доларів. Хто взяв на себе відповідальність за напади та чому серію терактів на Шрі-Ланці пов'язують із масовим убивством у Новій Зеландії? Усі відповіді у сюжеті Єлизавети Журавель. Ще мирний ранок 21 квітня. Та за кілька хвилин ці люди з камер відеоспостереження перетворять його на кривавий Великдень. І назавжди змінять Шрі-Ланку. Ця жінка – одна із сотень інших людей, які чатують під стінами лікарень та моргів у столиці Шрі-Ланки. Вона шукає племінницю, яка пішла на великодню службу у церкву Святого Антонія. Пані показує фото дівчини, проте побачити її вже не сподівається. Перші 6 вибухів у неділю прогреміли майже одночасно. Мішенню терористів насамперед були католицькі храми. Костели того дня були заповнені людьми. Одразу після атаки хтось із людей, яким вдалося вціліти, в паніці намагався тікати. Хтось ховатися під лавками. На місця вибухів одна за одною приїздять швидкі. Поранених дістають з-під завалів і одразу відвозять до лікарень. Загиблих рахують десятками. Я слухав молитви і буквально за мить я почув потужний вибух, а після на мене почав падати дах. Я взяв на руки 2 своїх дітей і мені пощастило вибігти з будівлі через задні двері. Від вибухової хвилі я втратила орієнтацію у просторі. Я шукала свою доньку, а коли нарешті відшукала, вона спочатку навіть не впізнала мене. Лише вимовила, що Бог врятував нас. Інша мішень терористів – 3 елітні готелі в столиці Шрі-Ланки. Туди одразу доправили загони спецслужб. Туристам радили звертатися до посольства своїх країн, бо ситуація неконтрольована. Скільки того дня загинуло людей, допоки точно невідомо. Повідомляли про понад 300 жертв, та напередодні влада Шрі-Ланки уточнила – загиблих близько 250. Серед них і місцеві жителі, і десятки іноземців. Цей чоловік – британець, приїхав на відпочинок. Поліцейські повідомляють, його мати загинула в готелі. Найбагатші люди на Данії – мільярдер Андерс Хольк Полсен. В страшних терактах загинуло 3 з 4 його дітей. На момент вибуху підлітки були в готелі. Ось їхнє останнє фото за кілька днів до атаки. У місті Батікалоа звичайний будівельник врятував сотні життів. Він працював біля церкви і помітив підозрілого незнайомця з наплічником. Чоловік ціною власного життя не пустив смертника в храм. Вибух стався біля костелу. Тривалий час було незрозуміло, хто скоїв серію терористичних атак. Та кілька днів тому відповідальність на себе взяла Ісламська держава. Влада Шрі-Ланки це підтвердила. Всі ці атаки, ймовірніше за все, є помстою за теракт у новозеландському місті Крайстчерч, який стався минулого місяця. Після того, як поліція допитає усіх підозрюваних, ми матимемо більш повну картину подій. Цю версію підтримала і прем'єр-міністр Нової Зеландії Джасінда Ардерн. Місяць тому там австралієць Брентон Тарант разом зі спільниками розстріляв людей у 2 мечетях. Тоді загинуло 500 віруючих. Жахливий теракт стався на їхній землі. Зараз країна буде зосереджена на своїх громадянах і розслідуванні справи. Позиція Нової Зеландії була і буде незмінною. Наша країна засуджує тероризм. Слова співчуття находять до Шрі-Ланки з усієї планети. І від світових лідерів, і від пересічних людей. На знак скорботи у Парижі Ейфелева вежа на кілька хвилин вимкнула освітлення. В Єрусалимі до стіни плачу несуть записки з молитвами. А на самій Шрі-Ланці цього тижня ховали жертви терактів. Кожна церемонія починалася з хвилини мовчання і відбувалася одразу на кількох цвинтарях столиці. Єлизавета Журавель, подробиці тижня, телеканал Інтер.